Дослідники показали, який вигляд має легендарний «Титанік» через 107 років після катастрофи. Команда, що працює над документальним фільмом про загибель гігантського корабля, оприлюднила відео, зняте глибоководною камерою високої якості. У ролику видно, на що цю пам'ятку людського марнославства нині перетворили сильні океанські течії, сольова корозія та бактерії. Найбільший на той час пасажирський лайнер світу потонув в Атлантичному океані 1912 року під час свого першого ж рейсу. На його борту були 2208 пасажирів, понад 1500 людей загинули.